Hallo zusammen! Привіт усім! Мене звати Мар'яна Лазорко, і це рубрика «Слово дня» у файному ранку. Сьогодні я розкажу вам корисні фрази німецькою мовою на кожен день. Поїхали! Всім вам знайома ситуація, коли вже з самого ранку все пішло не так. Ви проспали, встали не з тієї ноги котові на хвіст, він вкусив вас, і ви вже шкадибаючи біжите на зупинку. І тут ви встигли? Я вас вітаю! Можете з легкістю сказати «Gott sei Dank!» Слава Богу, сьогодні вас не звільнять. У переповненому автобусі хтось зі всієї сили стає вам на ногу. І тут, о диво, ця людина вибачається. Якщо коли-небудь таке станеться із вами, ви можете мило відповісти їй «Das macht nichts!» Нічого страшного. На роботі ви можете часто стикатись із ситуаціями, коли ви, м'яко кажучи, не погоджуєтесь із думкою власного боса. Деколи ви можете навіть скаженіти і думати «Hast du nicht mehr alle Tassen im Schrank? Ти зовсім зійшов з глузду?» Дослівно ця фраза означає «В тебе що, не всі горнятка в серванті?» Якщо ви не можете змінити ситуацію, змініть відношення до неї. «Das ist mir egal» – мені все одно. Прийшли голодні додому, залізли в холодильник витягнути легку вечерю, а потім вирішили попити чаю та з'їсти шматочок тортика. Зголоднівши знову, ви вже відкриваєте холодильник та тягнетесь по котлети та борщ? Подивіться на свого кота, який налякано дивиться на вас та очима говорить. Nicht alles auf einmal. Не все одразу. Поділіться з котом. Лягаючи спати, обов'язково проаналізуйте сьогоднішній день, розплануйте наступний день та щоб там не було, похваліть себе. Gut gemacht. Молодець. Сьогодні ми розглянули корисні німецькі фрази на кожен день. Gut gemacht. Ми молодці. Па-па. Tschüss.